Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі «Шахи для всіх». Сьогодні ми з вами розглянемо дуже цікаве турове закінчення, яке виникло в партії видатного українського гросмейстера Кіріла Шевченка, який грав чорними проти тепер вже румунського, а колись угорського гросмейстера Ріхарда Рапорта. Позиція, яку ви бачите на дошці, склалася після 31-го ходу чорних. Ситуація дуже спокійна, пішаків порівну, позиція об'єктивно абсолютно рівна. Дуже часто в таких ситуаціях сильні гросмейстери просто погоджуються на нічию. Але наші шахісти продовжили гру, і ось що з цього вийшло. Король Е2 зіграв Рапорт, король Ж7, тура С4, тура Д5, нападаючи на пішака. І тут тура Ж4 шах, зіграв Рапорт, і після король F6 пішов тура Ж4. Тура Б5 зіграв Кирил Шевченко. Зараз, незважаючи на близькість контрольного 40-го ходу, у суперників не було цейтноту. Приблизно 10 хвилин у Рапорта на 4 ходи, десь біля 4 хвилин у Кирила Шевченка. При такій простій позиції цього цілком досить для того, щоб пройти контроль без проблем. Але, незважаючи на зовнішню простоту ситуації, що склалася, тут білим треба зробити дуже важливий вибір. Або захистити пішака B2, просунувши його на B4, або відразу забрати на H7, дозволяючи сопернику поласувати пішаком B2, до того ж з шахом. Краще було все ж таки забрати після шаху король F3, ще один шах, далі тура б'є A3. Незважаючи на те, що у чорних тепер вже 3 прохідних пішаки на ферзовому фланзі і формально зайвий пішак, все ж таки білі, граючи G4, зберігали рівновагу, оскільки їхні 3 пішаки на королівському фланзі, які протистоять одному пішаку чорних, рухаються вперед з нападом на чорного короля. І тим самим білі виграють час. Це дозволяє їм компенсувати мінімальне матеріальне відставання від суперника. Але після ходу тура B5 Ріхард Рапорт зробив інший хід. Він просто пішов B4 і чи прогавив, чи недооцінив наступного ходу Кирила Шевченка. Наш шахіст, замість того, щоб відразу забрати на F5, зробив дуже технічний шах тура E5. Якщо піти на лінію F, то пішак F5 береться з шахом, і чорні отримують зайвого пішака. Тому тура D2 зіграв тут Рапорт, але все одно тура F5, і тут вже загроза подвійного удару. Ситуація для білих ускладнюється. Після взяття тура F3, G4 зіграв Рапорт і віддав пішака на ферзовому фланзі. Контрольним ходом король c2 білі намагаються захистити свого пішака. У випадку тура a4 можна піти король b3. Але Шевченко робить дуже чіткий хід a5, який врешті-решт дозволяє йому утворити пару зв'язаних прохідних на ферзовому фланзі. І після ba тура б'є a5 ці пішаки можуть дати чорним легку перемогу. І тут Ріхард Рапорт, розгубившись, зробив ще одну, фактично вирішальну помилку. Йому треба було зіграти король d3, намагаючись допомогти своїм пішакам на королівському фланзі. Але він зіграв тура h8, і цей помилковий хід дав можливість Кирилові Шевченку розміняти своїх 2 пішаків на ферзовому фланзі на 2 білих пішаків на фланзі королівському і отримати позицію, яку вивчають навіть шахісти-розрядники. І отримати добре відому теоретичну позицію, де тура та пішак чорних протистоятимуть білій турі. Далі було тура А3, після H4 король G7, проганяючи туру. Тура А4, б'ємо, забираємо тура С7 і розмін пішаків. Зараз хід чорних. Звісно, в такій ситуації чорним треба якнайшвидше відрізати білого короля від свого прохідного пішака. Можна було зробити це 2 методами. Спочатку зіграти тура А6, пішаковий еншпіль для чорних виграний, а якщо відійти турою, то тура Д6. Відрізання короля – один з найважливіших прийомів в турових закінченнях. Але в нашій партії Кирил Шевченко не став мудрувати, відразу зіграв тура D4, відрізавши білого короля. Але Рапорт грає тура C3. Його ідея полягає в перекритті вертикалі D ходом тура D3.
Якщо чорні квапляться і грають f5, то після тура d3 позиція вже рівна. У випадку розміну тур пішаковий еншпіль виграти чорні не можуть, а після відходу чорної тури білі зіграють король d2, наближаючи короля до пішака. Тому тура d5 зіграв Кирил Шевченко, і якщо тут зіграти тура d3, то пішакове закінчення вже для чорних виграно. Звісно, не квапимось з просуванням пішака, а максимально підсилюємо позицію короля. Звісно, все це, як то кажуть, дитячий садочок, але я думаю, що деякі з вас не дуже то й впевнені в таких еншпілях. Я вам показую, король стає на f5, зараз хід білих і далі обхід. Після король е3 буде король g4, якщо піти король g3, то король е4, і врешті-решт чорні досягають бічного розташування королів, і пішак f без проблем проходить у ферзі. Тому після тура d5, тура f3 грають білі, вони намагаються ось так фронтально атакувати пішака та чорного короля. Якщо тут зіграти f5, це знову ж таки помилка, повертаємося до перекриття ходом тура d3. І це нічийна позиція. Тому Кирил Шевченко, дуже технічний шахіст, грає король g6, після тура f1 ставить пішака на f5. Тепер хід тура d1 призводить до програного еншпілю, після взяття далі король g5, король e2, і тут акуратно не король f4, король f2, а просто король g4, ну і знову ж таки на король f2, король f4, хід білих, і це вирішує оцінку позиції на користь чорних. Тому після ходу f5 король c3 зіграли білі, намагається збити туру Ріхард Рапорт з вертикалі d або залишити пішака без підтримки тури. Король g5, ось він нападає, тура відходить на d8 і починає шахи. Тура g1, король h4, тура f1, атака пішака. Якщо відразу піти тура f8, то король білих вже йде на вертикаль d. Тому король g4 поки що і тура g1. Ходити на f3 немає сенсу, оскільки знову ж таки буде шах. На король e4, тура e1 і знову шахи. Далі король g4, тура g1. Тому після тура g1 король h3 зіграв Кирил Шевченко, і тут уже після тура h1 можна зіграти король g2, і король допомагає пішакові просунутися вперед. Тому тура f1, і чорні встигають підтримати пішака турою. Мершій йде король на лінію d, але вже не встигає, оскільки ходом король g2 чорні атакують туру. Та йде на f4, блокуючи пішака, і після король g3, усвідомивши, що суперник зробив все правильно, Ріхард Рапорт просто здався. Дійсно, після відходу тури, а на король e3 буде просто шах, тура e8, наприклад, на h4 тура відходить, пішак йде вперед. На король e2, до речі, можна відразу f3 піти, а потім, давайте покажу, а потім, просто стати турою, ну, наприклад, на h8. Тут позиції Філідора, як ви бачите, вже немає, і чорні виграють без усіляких проблем. Але після король e2 можна зіграти не f3, а просто король g2, не даючи королю стати під пішака, і пішак f без проблем проходить у ферзі. Ось такий дуже повчальний еншпіль, показав я вам його для того, щоб продемонструвати, що у дуже спокійних і начебто абсолютно нічийних позиціях іноді виникають такі ситуації, коли треба робити конкретний вибір. Зробивши неправильний вибір, ви можете в подальшому просто програти партію, а якщо зробити вибір правильний, то вийде нічия. В цій партії, як ми бачимо, Кирил Шевченко поставив перед суперником декілька питань, і Ріхард Рапорт не знайшов на них вірної відповіді, що дало українцеві перемогу. Якщо це відео вам сподобалось, як завжди, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал «Шахи для всіх». Дякую за увагу, до побачення!